Два потужних вибухи трапились на території Російської Федерації, Краснодарський край, два нафтопереробних заводи Росії горіло. Також прилетів бумеранг до Ростовської області, тому що там з'явилися графіки виключення світла. Ну і, звісно, згадаємо про тимчасово окупований півострів Крим, тому що там було, за підсумками постійних атак кораблів, знищено 5 човнів саме дистанційним мінуванням нашими безпілотними надводними дронами. Ну і, звісно ж, поговоримо про те, що в Британії змінився прем'єр-міністр, вже Володимир Зеленський встиг з ним проговорити вперше по телефону, а Z-воєнкори дуже скаржаться на самого Путіна, тому що, мовляв, так зване СВО, цілі зовсім змінилися, і вони не за це помирають і удобрюють нашу землю. 6 липня, субота, мене звати Ігор Гаврищак, наступні 3 години буду з вами. Що ж, у ніч на 6 липня 2024 року ворог завдав удар безпілотниками класу «Шахет-131» та «136». Було запущено 27, 24 збиті. Про це повідомляють повітряні сили Збройних сил України. За даними військових, БПЛА були запущені із Криму та Курської області у Росії. Захисникам неба вдалося уразити 24 шахети у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Херсонській, Харківській, Донецькій, Сумській, Чернівській, Вінницькій, Київській, Кіровоградській та Миколаївській областях. Ворог завдав удару по енергетичній інфраструктурі Сумщини. За даними Сумської обласної військової адміністрації, у ніч проти 6 липня внаслідок атаки шахедами було знеструмлено населені пункти області у кількох районах. Аварійно-ремонтні служби працюють над відновленням. Також ворог завдав удару по Селидове Донецької області. Російські нацисти вбили 5 осіб, ще 8 поранено внаслідок атаки двома авіабомбами на жителів Донбасу. Селидово регулярно страждає від ударів Російської Федерації. Це саме напрямок на Покровськ. І саме в цьому, на цьому плацдармі вони намагаються нищити весь тил. Але б'ють по цивільній інфраструктурі. Завжди влучають в багатоповерхівки. Це класичний підхід окупантів. Нищать просто таки інфраструктуру і вбивають українців. Щодо атак по території Російської Федерації. Резервуари з паливом горять у станиці Ленінградській Краснодарського краю після атаки безпілотними літальними апаратами. Є в нас відео з місця пожежі, ви прекрасно бачите ці кадри. Це горить нафтобаза «Лукойла» у станиці також станиці Павловській, також Краснодарського краю. Тобто два НПЗ розтрощені і дуже добре горять. Ми прекрасно знаємо, як вони горять і як їх важко локалізувати і ліквідувати пожежу, тому що це мастильні, паломастильні матеріали. У Міноборони Російської Федерації відзначили, що про знищення протягом ночі 7 дронів на територію Курської області та одного безпілотного літального апарату на територію Білгородської області. А от бачимо, чомусь вони над Краснодарським краєм мовчать. До речі, бумеранг прилетів до росіян, тому що у Ростові та області графік вимкнення електрики. Як повідомили в тамтешньому так званому Доненерго, обмеження введено з 5 липня через перевантаження в електричних мережах високої напруги. У зв'язку з цим частково знеструмлено споживачів міста Ростов-на-Дону, Батайськ, Таганрог, кілька районів, селищ і сільських поселень. Як надовго триватиме ростовський блекаут, не уточняють. Нагадаю вам, що 5 липня о 3-й ночі кілька дронів здійснили атаку на адміністративний центр Ростовської області Ростов-на-Дону. Губернатор області Василій Голубєв заявив, що російське ППО нібито збило кілька повітряних цілей в районі міста. Натомість місцеві мешканці повідомили про кілька вибухів у місті та заявили про пожежу, яка нібито сталася через падіння уламків від БПЛА. Очевидці заявили про ураження місцевої нафтобази. Згодом стало відомо про ураження місцевої теплоелектростанції. А цей от Василій Голубєв заявив, що російська протиповітряна оборона начебто збила 10 безпілотників. За попередньою інформацією влади, постраждалих внаслідок атаки немає. В місті нібито горить ландшафт. Ну, от самі росіяни ниють, тому що от їхній уряд був змушений звернутися до своїх військових після, за їхніми словами, наймасштабнішої атаки безпілотниками Збройних сил України на НПЗ Росії. Так, про кремлівські ресурси пишуть, що в ніч
Нічний час із четверга на п'ятницю безпілотники Збройних сил України завдали удару по філії Новошахтинського НПЗ у місті Ростов-на-Дону. Це була наймасштабніша атака за весь час так званої спецоперації. Унаслідок атаки дронів в Ростові було пошкоджено щонайменше два НПЗ. При цьому пропагандисти відмовилися озвучувати, які саме. Але в матеріалі зазначається, що в цей час їхнє джерело з уряду РФ розповіло. Ми не один раз зверталися до військових, аби вони закрили системами ППО всі нафтопереробні заводи у Росії. Вони відповідають, що все захищено тепер максимально. Але в підсумку ми спостерігаємо, як Збройні Сили України здійснили атаку на найважливіше для економіки підприємство, кажуть вони. Скільки все це триватиме? Невже доти, доки нам не переб'ють усю нафту? Отак вони кричать. До речі, також у Воронежі в п'ятницю озброєний невідомий скоїв напад на один з об'єктів Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Загинув один із співробітників відомства. Нападника затримали. Першим про напад повідомив тамтешній місцевий телеграм-канал. Він написав, що атаці піддалися будівлям міського управління ФСБ. Потім інший їхній телеграм-канал, що йдеться мова про не про головну будівлю, а про один із корпусів ФСБ, що належить саме цій структурі. Але підсумок один. ФСБ атакована саме росіянами. Що може бути краще, коли павуки в банці нищать самі себе? Ну, якщо далі будемо рухатися, то хочу вам розповісти, що наше море, про те, що я вам казав, так, і про те, що відбувається в Чорному морі, як нищаться кораблі Російської Федерації, про це сказав командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Олексій Неїж. Папа. Так от, 5 російських кораблів ліквідовано завдяки дистанційному мінуванню. При цьому сказав наш папа, що загалом було знищено 27 кораблів Російської Федерації, починаючи з 24 лютого 2022 року. При цьому 5 із них вдалося знищити за допомогою мін, які морські безпілотники розмістили біля Севастопольської бухти. Нагадаю вам, що наші беки працюють просто номінально, їм дивуються західні наші партнери і переймають досвід, тому що безпілотні надводні дрони можуть і бити тараном, і дистанційно мінувати, і також мають вже зенітні комплекси на своєму борту, таким чином можуть вражати і повітряні цілі. Багатофункціональність наших беків просто таки феноменальна. 168 впливових демократів закликала Байдена знятися з виборів. Про це повідомляє видання Washington Post. Серед підписантів листа – мільярдери, науковці та інші відомі особи. Президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена закликали знятися з виборів і поступитися місцем іншому представнику демократичної партії. Відповідний лист йому надіслала група донорів його передвиборчої кампанії, громадських лідерів і відомих підприємців, пише Washington Post. Цитуємо. «Ми з повагою закликаємо вас відмовитися від своєї кандидатури на переобрання заради нашої демократії та майбутнього нашої нації», йдеться у листі, який підписало, нагадаю, 168 впливових представників Демпартії та її прихильників. Лист був доставлений кільком радникам Білого Дому, сказала особа, знайома з цими зусиллями, яка говорила на умовах анонімності. Серед підписантів – невістка мільярдерка-засновника Walmart Крісті Волтон, інвестор-мільярдер Майкл Новоград, це колишній керівник Google Нін Мостерберг-Тан, професор Гарвардської школи права Лоуренс Лесінг, колишній міністр армії Луїс Калдера та інші. От що вони кажуть? Ми активно говорили про загрози, які створює другий термін Дональда Трампа. Ризики для Америки є серйозними. Глобальна та внутрішня нестабільність, відмова від наших союзників, клановий капіталізм, політична помста та подальша ерозія прав жінок та інших груп, йдеться у листі. Підписанти закликали Байдена передати факел, наслідуючи приклад першого президента Сполучених Штатів Джорджа Вашингтона, який вирішив не балотуватися на третій президентський строк і тим самим заклав традицію обирати президентів лише на два строки. Більше того, хочу вам сказати, що наслідниця імперії Волта Дісней, ви прекрасно знаєте мультфільми і стрічки цього бренду, вона також закликала, що треба
кандидата від демократів змінити. А тобто в серпні офіційно буде висування кандидата від демократичної партії, в липні мають оголосити республіканці, що таки, напевно, Дональд Трамп іде, але от закликають, в тому числі і представниця Діснея, аби змінити. Нагадаю вам, що Дісней також є одним із донорів демократів у Сполучених Штатах Америки. До речі, нагадаю вам про прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який був в Києві 2 липня, який 5 липня відвідав Москву, і він трішки, Орбан цей, прозрів. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан розповів, що після поїздки до Москви та Києва зрозумів, що позиції обох сторін стосовно розв'язаної Російською Федерацією загарбницької війни, цитуємо, є дуже далекими. Про це лідер Угорщини сказав на прес-конференції з кремлівським правителем Владимиром Путіним у Москві. Угорський прем'єр сказав, що ця зустріч з Путіним є особливою, оскільки відбулась під час війни. За останні 2,5 роки ми зрозуміли, що ми не можемо досягти миру без діалогу та дипломатичних каналів, сказав він. За словами Орбана, Угорщина – одна з небагатьох, хто може говорити з обома сторонами війни, яку розв'язала Російська Федерація. Саме тому він був у Києві, і саме тому він зараз у Москві. Цитуємо Орбана. Я відчув, що позиції дуже далекі одна від одного, що потрібно зробити багато кроків для встановлення миру. Але перший важливий крок до діалогу вже зроблено, додав угорський прем'єр. До речі, послідувала реакція вже на слова Орбана в Угорщині. Посол Сполучених Штатів Америки в Угорщині Девід Пресман заявив, що угорський прем'єр Віктор Орбан не може вважати себе миротворцем, поки не вимагатиме від правителя Російської Федерації Владимира Путіна припинення війни на умовах, що поважають суверенітет і територіальну цілісність України. Престон про це написав у себе в соцмережі X. Цитуємо. Лідер Угорщини вирішив стати на бік людини, чиї сили несуть відповідальність за злочини проти людяності в Україні і є єдиним серед наших членів Альянсу. У той час, як Росія завдає ударів по українському цивільному населенню, Угорщина благає про бізнес-угоди. Зараз, за його словами, цей допис може стосуватися і нинішньої зустрічі Орбана з Путіним, а також 9 візитів до Російської Федерації угорського міністра закордонних справ Петера Сіярто. Йдеться не про мир, а про вигоду. І це величезна шкода для угорців і відносин Угорщини з її союзниками. Поки Орбан не наполягатиме на тому, що Путін припинив свою жорстоку війну в Україні, яка поважає суверенітет і територіальну цілісність України, він не є миротворцем, написав посол Сполучених Штатів Америки. МЗС України також відреагувало на цей візит, що тільки Україні, лише Україні вирішувати, що робити в цій окупаційній війні проти Росії. От таке от коротке резюмування цих от вояжів Орбана і взагалі або нерозуміння, або прекрасне розуміння, що відбувається, і роботи лише над своїми вигодою. Нагадаю вам, що Угорщина наряду із Болгарією і з Австрією, але ми говоримо про Угорщину, це та країна, яка продовжує купувати газ в Владимира Путіна. Можливо, саме тому він розповідає, що він хоче говорити з Путіним, аби встановити якийсь мир. Але нагадаю вам ще, Орбан сказав, що я поговорив з Києвом, я поговорив в Москві з диктатором, сторони далекі від порозуміння. Ну, це можна було і без візиту до Москви Орбану зрозуміти. Що відбувається на півдні нашої країни? Хочу вам сказати, що Нова Каховка, Херсонська область, було прекрасно вражено командний пункт 66-ї бригади Російської Федерації. Є в нас кадри, влучання, ось все згоріло дотла. Ця от 66-та бригада, вона базується в місті Ставрополь. Військова частина 41-6-2-0. У Новій Каховці Херсонської області оператори комбінованим ударом 6 безпілотниками вдарили по командному пункту окупантів. Заявлено, що знищено радіостанцію Р-412 і станцію електроживлення Е-351. Також повідомляють про 200-х та 300-х серед окупантів. Про південь, але вже Запорізької області, давайте говорити з нашим наступним гостем. Це наш кореспондент з цієї області, цього міста. Вітаю, слава Україні! Вітаю вас, героям слава!
Дякувати Богу, ніч обійшлася без ракетно-дронових прильотів по Запоріжжю, його околицях, але обласна адміністрація повідомляє, що на фронті було гаряче по всій лінії фронту, збільшилося число артилерійських обстрілів в порівнянні з попередніми днями, їх зафіксували 199, реактивні системи 9 разів стріляли і 161 безпілотник прилетів. Також дві авіабомби, два авіанальоти були на Гуляйполе і на Новоандріївку, це село в районі Оріхова на лінії фронту. Мирні жителі не постраждали, пише обласна адміністрація, однак руйнування там зафіксовані. Є відео з фронту про те, як маскування не допомогло ворожій вантажівці. Наші пілоти її знайшли і знищили. Генштаб пише, що зіткнення відбувалося за останню добу, дивився кілька повідомлень. Це в основному Мала Токмачка, це село на північний схід від Роботина. Росіяни знають, що штурмувати в лоб, освобождати Роботина сенсу немає, бо це вірна смерть, і намагаються його обійти з боку Вербового, атакують Малу Токмачку. Ну, однак Генштаб пише, що вони там отримали не просто відсіч, а жорстку відсіч під Малою Токмачкою, ці всі штурми. Так, в нас прорвався зв'язок. Нагадаємо, зараз говоримо про те, що відбувається на Запорізькому напрямку. Наш кореспондент з Запоріжжя. Зараз спробуємо відновити зв'язок. Загалом хочемо сказати, що найгарячіші події зараз, найважчі події відбуваються саме на сході нашої країни. Є ворог у ворога просування в районі Торецька, на Торецькому напрямку. Нью-Йорк, південніше від Торецька, знаходиться. Відповідно, там є просування ворога. Також Шуми, це вже лобові атаки на Торецьк. Ну, відповідно, такому ймовірно, що ворог буде намагатися з'єднати свої підрозділи від Часового Яру і Торецьк. Ну, але про це поговоримо згодом. Кажуть, що є вже на зв'язку знову наш кореспондент Запоріжжя. Так, я продовжую. Ну, тобто, штурми росіян, намагання обійти Роботино, що з східного, що з західного боку, вони там намагалися тикатися безуспішні. Ми знаємо, що росіяни і на Донецьких фронтах, і на Харківських, вони цю тактику випробовують час від часу, ткнутися в якесь нове місце і спробувати, чи не знайдеться там якась слабка позиція, щоб там можна було прорватися. Ми поки що на Запоріжжі такі позиції вони не знаходять, і бої, і всі ці обстріли йдуть в двох регіонах – це Оріхівщина і Гуляйпільщина, як і раніше. Те, що стосується ситуації біля атомної станції. Ну, повідомляють, що знову росіяни вчора гатили із ствольної артилерії, із FPV-дронами по Нікопольщині. Там знову поранення є, там, на жаль, останні дні це вже просто така сумна традиція на Нікопольщині. Чи не кожного дня є поранені і загиблі є від цих нальотів. Чоловік 62-го року народження, хлопець 2003-го року народження. Шпиталізували до лікарні, тобто поранення серйозні. От. Ну і побито знову купа майна, крім приватних будинків, це і промпідприємство, і медичний заклад, і газоелектромережі, і так далі, тому подібне. Отакі руйнування чинять ці негідники на правому березі Дніпра, стріляючи, запускаючи дрони від берегу Енергодара. Причому, ви знаєте, коли вони отримують у відповідь, то вони щось дуже сильно тут плачуть на агресивних українців. От я читаю, пропагандист пише, бандєровці наносять удари по селу Дніпровка в Кам'янсько-Дніпровському районі із ствольної артилерії. Повреждення отримали два жилих дома і гараж, пострадавших нету. Ну, треба знати, село Дніпровка – це на висотах над Енергодаром, кілометрах 15-20 від нього, це таке село, через яке проходить дорога,
по якій там принаймні в трьох напрямках росіяни тягають свої війська, і наші вже неодноразово на цій дорозі, там і добре видно, знаходили і нищили там цілі колони, бувало. Ось і цього разу не два жилих дома, а як повідомляють українські джерела, в Дніпровці вкотре знову накрили російську техніку, живу силу, є серйозні втрати. От, тобто непогано попрацювала наша артилерія, завдавши ударів у відповідь проти росіян. Ну і те, що стосується, знову ж таки, цього плачу і спроб перекласти все на Україну. Всі ми знаємо, що останні дві ночі були масові дронові атаки на Ростовську область, на Краснодарський край, там горіли нафтопереробні заводи, інші об'єкти там і так далі. Ну от попередня ніч, 4 на 5 число, росіяни після перельоту дронів дуже хвалилися, що вони начебто в районі Бердянська і Приморська там збили кілька українських дронів, які летіли в цю атаку. От, і хвалилися, що вони там таким чином уникли запобігли великим жертвам від цих дронів десь там у Приморсько-Ахтарську, в Єйську та в інших російських містах. От. Ну, однак після цього росіяни почали постити світлину з Приморська. От і пишуть, в Приморське сотрудники МЧС ліквідували пожар в жилому домі в результаті атаки безпілотника. Ну, тобто там виявилося так, що після стрілянини їхньої протиповітряної оборони по українських дронах, боєприпаси їхньої ППО впали на будинок, там постраждалих немає, от, але будинок згорів. І ще після цієї стрілянини їхньої ППО по дронам над Бердянським Приморським, пишуть, постраждала місцева електропідстанція, через що Приморськ сидів без світла. Про це окупанти вже не пишуть, що вони там так постріляли вдало. І, до речі, там щось така масова картина. У Бердянську вчора не було світла, не було води практично в цьому місці. Невідомо, чи з'являться вони сьогодні. Окупанти кажуть, що вони щось ремонтують, але причин не пояснюють. І в Енергодарі, в місті енергетиків, де дві електростанції, типова і атомна, віяли відключення зараз після пошкодження місцевої електропідстанції. Росіяни там також щось закликають людей заощаджувати електроенергію, там пишуть, що ці віялові відключення будуть нетривалими, що вони там щось полагодять і так далі. Ну, одним словом, ми бачимо, що дострілялися і догосподарювалися ці руські вітязі на окупованій ними Бердянщині. Дякую вам, дякую, що повідомляєте, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, в першу чергу, тому що це завжди сюр і це завжди черговий доказ того, так, що це нічого не має спільного з якимось адекватним сприйняттям реальності і цивілізованим суспільством. Нагадаю нашим глядачам, з нами був наш кореспондент Запоріжжя. Президент України Володимир Зеленський поговорив телефоном із новим прем'єр-міністром Великої Британії сером Кіром Стармером. Зеленський подякував Стармеру за запевнення, що підтримка України з боку Великої Британії залишатиметься незмінною принциповою. Радий провести телефонну розмову із сером Кіром Стармером у день призначення його новим прем'єр-міністром Великої Британії. Привітав його з перемогою на виборах і побажав успішно реалізувати очікування, які британський народ пов'язує з новим урядом, написав він у своїх соцмережах. Зеленський подякував Стармеру за запевнення, що підтримка України з боку Великої Британії залишатиметься незмінно принциповою. Ми скоординували позиції перед самітом НАТО у Вашингтоні іншими міжнародними заходами та обговорили продовження двосторонньої співпраці, зокрема підготовку безпрецедентної сторічної угоди між Україною та Великою Британією, додав президент. Лідер лейбористів Кір Стармер офіційно став прем'єр-міністром Великої Британії після перемоги на парламентських виборах. Про це повідомляє видання The Guardian. Сьогодні король прийняв на аудієнції високоповажного сера Кіра Стармера і попросив його сформувати нову адміністрацію. Сер Кір прийняв пропозицію його величності та поцілував руки після призначення прем'єр-міністром і першим лордом казначейства. Йдеться в повідомленні Букінгемського палацу. Стармер заявив, що зміни почнуться зараз, після того, як його партія перемогла на виборах та закінчила
14-річне правління консерваторів на загальних виборах у Сполученому Королівстві, які відбулися за день до цього. Хочу нагадати вам, що також Марі Ле Пен, лідерка ультраправих у Франції, яка перемогла на виборах, але, скоріш за все, вона не буде мати більшості. Вона заявила, що представник її партії заборонить Україні використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по території Російської Федерації. За її словами, щойно представник національного об'єднання Жордан Барделла отримає посаду прем'єра, він не дозволить використовувати французьку далекобійну зброю для ударів по Російській Федерації. Про відправлення французьких військ до України, звісно, тим паче не йдеться. На щастя, аналітики прогнозують, що навіть у разі перемоги на виборах партія Ле Пен не зможе сформувати більшість. Також Ле Пен згадала і про ракети «Скельп». Нагадаю вам, «Скельп» і «Storm Shadow» – це Франція, відповідно, Велика Британія, надають Україні. Також сказала, що Франція не буде їх передавати Збройним силам України для використання, для того, аби бити ворога. Але, знову ж таки, не все, на щастя, залежить від цієї Марі Ле Пен. Єнс Столтенберг згадав про війну і що він сказав. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що для досягнення рішення про мир в Україні його члени повинні надати Україні військову підтримку, і це, додав він, саме те, що роблять країни Альянсу. Про це генсек НАТО сказав на прес-конференції, присвяченій майбутньому саміту Альянсу у Вашингтоні. Нагадаю, 9-11 липня 75-та Генасамблея збирається в Вашингтоні. Генсека НАТО запитали, чи достатньо рішучі лідери Альянсу, аби протистояти тиску спробам підштовхнути Україну до переговорів про відмову від своєї території та вимогам відмовитись від вступу до НАТО, як передумову для припинення вогню. Лідери Альянсу рішучі і сильні, і це буде чітко виражено на саміті НАТО, де я очікую на потужний пакет допомоги для України. З новими тренуваннями є допомогою Альянсу для України, командуванням НАТО для України, фінансовими зобов'язаннями, додатковими оголошеннями про збільшення військової підтримки, двосторонніми угодами про безпеку, наголосив Столтенберг. Він зазначив, що саме Київ має вирішувати, які умови є прийнятними для мирних переговорів та будь-якого рішення, досягнутого шляхом переговорів, тому що Україна є суверенною незалежною державою. Цитуємо, що ми маємо зробити як члени НАТО, так це допомогти Україні зміцнити свої позиції, тому що ми знаємо, що існує дуже сильний зв'язок між тим, що відбувається за столом переговорів, і ситуацією на полі бою, вказав Столтенберг. Очільник НАТО зауважив, що немає жодних ознак того, що лідер Росії Владимир Путін готовий до мирних переговорів, де його остання пропозиція полягала в тому, щоб Україна повинна відмовитися від усіх територій у чотирьох областях, які він незаконно анексував. Він також нагадав, що загарбницька війна Росії проти України почалась 2014 року незаконною анексією Криму. Ну, власне, переговори – невід'ємна частина того, що відбувається на фронті. А що в нас відбувається на лінії бойового зіткнення, зараз поговоримо з гостем нашим, це боєць Збройних сил України Євген Ієвлєєв. Пане Євгене, вітаю в нашій студії. Слава Україні! Бажаю здоров'я, героям слава! Пане Євгене, хотів би запитатися вас, от, власне, про найважчі напрямки і чи вони є зараз найважчими. Це от Торецьк, Нью-Йорк, тому що за останні кілька діб є відчутні просування ворога, ну і також це траса Покровськ-Костянтинівка, в напрямку якої ворог намагається рухатись від Очеретиного. Так, саме ті напрямки, які ви назвали, є дуже важкими. Ми тримаємо смугу оборони на цьому напрямку, але прошу вашого розуміння, не все можу розповідати, розповім тільки те, що можна. Насправді, діпстей там трошки запізненням показує. Є велика проблема по певному флангу, там, де Юрівка, Нью-Йорк, там дійсно є проблема. І ось вчора наш підрозділ відбив черговий штурм, який продовжується вже, напевно, тижні два. І наш підрозділ чи не єдиний, який залишився в змозі виконувати бойові завдання, але це. Коли я кажу відбиття штурму, це не значить, що ворог пішов, ми їх всіх там перемсили і самі без втрат. В нас також дуже багато хлопчиків і поранених після цих штурмів навалів, бо у ворога з точки зору боєприпасу особисто складу, ніяких проблем немає. І вони, як ви знаєте, закидають і м'ясом, і припасами, не жаліючи нічого, ні живої сили, ні свого бика, власне. Що стосовно траси Костянтинівка-Покровська, логістичної артерії, відверто, це ніяким не секретом, продовжуємо нею пересуватися. І
плюс-мінус ситуація там стабілізована була ще місяць тому. Тобто кілометрів 5, як залишалося до цієї траси, так і залишається. Звісно, це не дуже приємний показник з точки зору там дольоту мінометів і так далі. Але я ж хочу, щоб всі розуміли, що ворог також на саму передню лінію не виставляє там якісь артилерійські системи. Вони вимушені працювати також трошки з глибини. Тому ну дольоти по цій трасі є, але це війна і вимушені користатися нею. Хтось об'їзд їздив. Поки, скажімо так, їхати нею ще можливо. І бригада, яка там стоїть, це дуже крута бригада, яка себе на Донбасі вже зарекомендувала. Два роки тримали Авдіївку, тому я ж кажу, ворог там плюс-мінус спинний. А от нашому напрямку, саме де Торецьк, Нью-Йорк, Юрівка, ситуація доволі важка. Пане Івгене, ви сказали, що ваш підрозділ чи не єдиний, який зараз відбуває атаки. Чому так? В чому проблема? Чи ви можете більше про це розповісти? Слухайте, я можу сказати тільки те, що це війна і інші підрозділи, які тримали напрямки, де трошки були провали, вони робили все можливе, але ви ж розумієте, що неможливо стати в лоб-лоп і витримувати атаку 200%. Десь ворог просто має перевагу з точки зору КБ і артилерії, і, на жаль, це спричинило певні просування, і хлопчики, які тримали там ті ділянки, які трохи провалилися, повірте, вони тримали все до останнього. Просто бувають ситуації, коли і поранених дуже багато, і позиції ще не розбиті, доводиться, як то кажуть, відступати. Як люблять казати, на більш вигідні рубежі, але я вам скажу, на рубежі, на яких ти можеш себе хоч більш-менш захистити. Бо окопна лінія, бліндажна лінія, коли знищена, ти в полі просто за дерево все триматися не будеш, бо повинні бути якісь споруди. Тому, коли ворог, маючи масивного засобами, знищує ці споруди, окопну лінію і бліндажі, доводиться відступати на заготовлені заздалегідь рубежі, де можна більш-менш безпечно для себе тримати лінію оборони. Євгене, хотів би вас запитатися, чи відповідає дійсності та інформація, що окупант зосередив найбільше зараз сил та засобів саме на турецькому напрямку і начебто перекинув певні частини формування Завдіївського плацдарму на турецький? Ви знаєте, якби я був за два роки війни прямо по всій лінії фронту і бачив би все, я б вам точно міг сказати оціночне судження чи найбільшу кількість. Але скажу вам, що наші хлопці з нашого підрозділу проходили і Вугледар, і Степове, і Авдіївку. І скажу вам, що зараз навала дійсно, напевно, на даний час з усіх боків, що ми знаємо з флангів, саме на нашому напрямку навала найбільша. Тобто я не думаю, що це найбільша стичка за весь час війни, бо Бахмути, Авдіїв там просто жах, що коїлося, що робив ворог і місцевими штурмами, але на сьогодні, напевно, можна сказати, що це саме пріоритет для них і найактивніше свої бойові дії вони розвиваються на нашому напрямку. Євгена Сибалська, як ви вважаєте, ці от атаки на Торецьк, це мета рухатись далі до Часового Яру на Костянтинівку, чи яка мета в окупанта, як ви вважаєте? Дивіться, я вам скажу свою думку. І з вами, якщо я не помиляюся, ми не один раз про це проговорювали, чому ворог не йшов на нас в лобову атаку, бо на наші позиції ще з 2014 року трималися. Є певний ряд певних географічних властивостей, це перше. А друге, коли лінія тримається з там близько 10 років, тобто ну вона доволі міцно побудована. Звісно, що це не значить, що вона може вистоювати там 100 років, але доволі міцно. І у ворога, розуміючи, наскільки складно їм буде рухатися прямо на нас, у ворога був тактичний план там зачеретним до траси Костянтинівка по кросу, про яку ми з вами розмовляємо, пробувати Часовий Яр і змикати кільце, брати в оточення нашого груповання військ. Але вже півтора місяці в них там нічого не вдається. І на Часовому Ярі їх дуже серйозно спинили побратими. І на просуванні до траси Костянтинівка по кросу, те, про що ми сьогодні з вами пробалакали, теж там серйозне спинення. Вони не мають ніяких успіхів і просувань. Тому єдине, що в них залишилось, є певна тактика промацування лінії і де провалиться, туди, знаєте, вбивати кілки, скажімо так. Ну і от намацали таке місто, де, на жаль, маємо певну проблему. Тобто я не можу вам сказати, що в них стратегічний план змінився, і вони вирішили так, підемо в лобову. Це просто було промацування боєм, вони побачили, що знайшли слабке місце, куди можна було вбити кілок, і ось вони його вбили, будь ласка, маємо результат. А Євгене, скажіть, будь ласка, якщо говоримо про атаки росіян, як вони виглядають, це малі групи, розвідувальні штурмові, чи це масовані якісь лінійні атаки? Ну і застосовують вони артилерію, техніку, дрони, в чому вони надають перевагу найбільше?
Слухайте, вони навчились воювати за 2 роки, це абсолютно очевидний факт, тому що, ну, хочеш не хочеш, коли тебе вбивають, ти хочеш жити, і це інстинкт самозбереження, він тебе вимусить навчитися. Я вам скажу, що артилерія використовується постійно, тобто немає у них таких там безглуздих випадів, коли їх просто послали вперед, все перед кожним штурмом підготовка проходить, касетки прилітають постійно, міномети працюють постійно, ФАБКБ працюють постійно, і після активного відпрацювання всього зазначеного мною, групка 6 людей, 15 людей, просто вриваються в посадки. Ви ж розумієте, це не просто в полі вони біжать на нас. Кожне поле з 400 сторін є певна рослинність, є певні посадки. Вони групками по 6, по 10, по 15 людей, там більше 15 особисто, я на своїх червоні ще не спостерігав. Вриваються в посадки, якими намагаються наближатися до нас, закидувати наші окопні лінії гранатами і вриваються з стрілецьким боєм в нашу окопну лінію. Якщо ми говоримо про БПЛА, їхні і розвідувальні, і ударні, наскільки вони потужні, наскільки вони, чи вони переважають наші сили в використанні дронів і, звичайно ж, радіоелектронній боротьбі? Я вам не можу сказати про те, що переважають, але можу сказати точно, що з точки зору кількості і якості польотів вони нас догнали. Тому що FPV з боку ворога вже як місяця-півтора для нас дуже серйозна проблема. І це можна бачити, якщо навіть в прифронтових містах їздити, всі машини військові, пікапи, що розмальовані в зелені кольори, 90% з машин тепер їздять з 3-5 антенами, тобто сребрами, що більш-менш захищають від дронів FPV. І умовно кажучи, там зараз немає ніякого секрету. Якщо ми могли змінювати там хлопчиків на позиціях і заступати, їхати на позиції на чергування і в 9, і в 10 ранку просто там тримаючи певну швидкість там полями, щоб не зміг ворог прицілити касеткою або міномети, то на сьогодні вимушені це робити тільки вночі, тому що FPV ворог літає доволі серйозно. Вже не одна наша машина була підбита. Євгене, хотів би вас запитатися, можливо, ви знаєте деталі, кажуть, що ворог почав якось використовувати на низьких частотах свої реби, і, відповідно, це реально створює якісь проблеми. Так, вони дійсно почали перекривати низькі частоти, це частоти, на яких ми літали. Скажу вам так, вибачте, на сьогодні є ще певні технічні рішення, які дозволяють нам залітати їм навіть за шиворот, але з точки зору РЕБу вони вдосконалюються і проблем нам підкинули доволі серйозно. Ну, скажімо так, що на низьких частотах це одна з наших хитрощів також була, як ми могли літати. Тобто вони перекривали певний діапазон частот, до яких ми могли там залітати в їхні вікна і орушати техніку. А на сьогодні, я ж кажу, вони зрозуміли, як ми це використовували, тому перекрили і почали використовувати це самі і перекрили ці частоти для нас. Івана, і на завершення хотів би запитатися вас от, власне, про логістику, про трасу Покровсько-Костянтинівка. Ми про неї з вами згадували. Скажіть, будь ласка, наскільки це є єдина логістика, основна логістика? Чи якщо ворог, я так розумію, 5 кілометрів, це вже мінометний вогонь також дістає по своїй? Звісно, дістають. Я хочу сказати, що, дивіться, вона стратегічно важлива, цього відняти не можна. Але є, повірте, не один десяток шляхів, яким чином можна буде добиратися, доставляти. Тобто, умовно, якщо на цю трасу вийдуть, це не значить, що ми не можемо завтра доїхати в Костянтинівку. Є мінімум ще навіть не один, а півтора десятки точно доріг і полями. І ви ж розумієте, що Донбас у війні не 2,5 роки, а 10 років. І тут полями накатані такі стежки, що їх всі просто неможливо взяти, ворога перекрити, контролювати. А за останні 2,5 роки, так тим паче, я вам скажу, є де-не-де полями, шляхи, які ще краще, ніж асфальтовані дороги. Тому я не хочу навіть допускати, що ворога там вийде їм добратися до траси Костянтинівка по Кроспу, нані найближчим часом. Але навіть якщо вони отут точково, де ви бачите, потім стейту на неї вийдуть, я не скажу вам, що це створить там дуже серйозні якісь логістичні проблеми. Це траса стратегічно важлива, бо з неї відкриваються рубежі вправо на Костянтинівку, вліво на Покровськ. З цієї точки зору так. А з точки зору логістики, повірте, є шляхи, якими ще можна доставляти і БК, і особистий склад, і в принципі. Ясно, пане Євгене, тому що от я читаю, намагаюся та шукати якісь інсайди, ще якусь інформацію, то от дуже популярно розповідати зараз, що якщо ворог візьме під контроль повністю трасу Покровсько-Костянтинівка, то все, логістиці Донбасу для Збройних сил України кінець, постачання не буде,
Донбас для Збройних сил України закривається. Ну, тобто, такі от лунають тези. Саме тому я хотів уточнити вас. Я візьму на себе відповідальність повністю не погодитися з такими твердженнями. Я вам дякую, пане Євген, що знайшли час та змогу розповісти, що відбувається на одній з найважчих точок лінії бойового зіткнення. Нагадаю, нашим глядачам з нами був Євген Ієвлєєв, боєць Збройних сил України, з яким ми, власне, проговорили, що відбувається безпосередньо і на турецькому напрямку. Це Нью-Йорк, нагадаю, південніша виїмка напрямку на Нью-Йорк. Ворог атакує. Також глибові атаки шуми північне. Це з півночі, відповідно. Що вам хочу сказати? Що от про що згадував пан Євген, про те, що рельєфні, графічні особливості цієї місцевості не давали змоги ворогу раніше атакувати. Нагадаю вам, зверху Бахмут, знизу Авдіївка, так, і таке півколо завжди лишалося без атак ворога. Зараз вони атакують, але загалом просування не повинні в них ворога бути якимись відчутними, тому що якщо глянути на вигляд Турецька і населених пунктів навколо Турецька, це є така густа агломерація забудов. Це не є якісь там простори, де можна просуватися легко. Тому дуже сподіваюся, що вдасться зупинити просування ворожих сил. Що ж, на цьому я завершую цю інформаційну годину. Не перемикайтесь, повернусь через 10-15 хвилин.